цей скейт-парк на Алмазному запрацював ще в кінці літа. Цього дня тут змагання. За місце кращого будуть змагатись хлопці різного віку та рівня майстерності. Парк складається з асфальтного майданчика та 14 спеціальних елементів для виконання вправ. Усі вони антивандальні та пожежостійкі. Реалізація проєкту затягнулася в часі через бюрократичні перепони, підведення землі та узгодження проєкту з авторами. Шлях же від задуманого до реалізації був довгим. Ідея створення скейт-парку виникла давно, адже сам автор проєкту близько 10 років катається на екстремальному велосипеді. Розуміється на цьому, тому і хотілося, щоб у Полтаві був скейт-парк, оскільки у багатьох містах України вони уже є. Це потрібно для того, щоб малі діти мали змогу навчитися кататись на роликах, на велосипедах, на скейтах у спеціально відведених для цього місцях, щоб це не було десь на тротуарах, десь на проїжджій частині, десь там, де немає якісного покриття, ну, асфальта там, чи ще чогось такого, а було спеціальне місце, куди могли прийти батьки і діти там змогли б якби, цього навчатись без травм у безпечній зоні. Раніше, коли скейт-парку не було, малеча каталася на скейтах та самокатах. Одне з постійних місць їх збору було східці обласної бібліотеки. Каталися, виконували різні трюки, але не завжди все вдало. Місце не спеціально обладнане, тому руйнуються східці, а спортсмени отримують травми. Східці ремонтують, але вони досить швидко знову потребують відновлення. Проєкт Євгенія здобув перемогу, але реалізація затягнулась на роки. Перший проєкт був трішки більшим, у процесі реалізації довелося прибрати деякі елементи, адже фінансування на все задумане просто не вистачило. Врешті-решт майданчик відкрили, і вже офіційно спортсмени можуть кататися і вчити нові трюки. Ну і, звісно ж, проводити змагання. Сьогодні ми проводимо змагання серед скутерів, аматорів і про, і BMX, аматори і про. Тобто зразу вони приїжджають по одній з пробі, всі ми їх розділяємо на дві категорії, на сильніших і слабкіших, так би мовити. І потім ще серед них ще по одній з проби вони виконують. Третьої спроби, але все ж на цей раз погода дала змогу провести турнір. Дощу немає, тож можуть кататись. Минулі ж рази справа заходила лише за реєстрацію, і все. Дрібний дощ і фігури мокрі, тож кататись на такому майданчику небезпечно для здоров'я самих учасників. У перший день провели змагання з скейтів. Арсен Сіркович тут у ролі судді, учасника, і по факту організаційні питання теж були на ньому. Каже, судити легше, адже ти і сам катаєшся, і знаєш все зсередини. Перш за все, це що за трюк, потім на якій швидкості він виконаний, яка чистота виконаного трюку, тобто там, можливо, п'яткою зачепив асфальт або ще щось. Також, де виконується трюк. Просто трюки, якщо робити їх, щоб спригувати, то в тебе більше часу, щоб зробити трюк. Тому якщо ти робиш його на землі, це називається флет, то в тебе менше часу, якщо ти його тут робиш, то це важче і за це ставиться більше балів. Також, якщо ти використовуєш весь скейт-парк і показуєш на різній території різні трюки, то це також додає тобі балів, тому що ти використовуєш весь скейт-парк, а не тільки в одному місці. Цього ж дня велосипедисти та самокатери – серед останніх 57 учасників. У кожного власний стиль катання та трюки. Оцінюють при цьому всьому чистоту виконання, стиль та складність виконаних елементів. Оцінювати будуть більш досвідчені спортсмени, які вже впевнено стоять на ногах. Учасників оцінюють, от я набрав, так сказати, банду із самокатерів, які катаються краще інших, які старші, і вони більше в цьому розуміють, ніж я. Віліки я ну, так само візьму хлопців, от, але в віліках я і сам розбираюся в самокатах. От хлопці мені тільки що допомогли, ну, якби наші старші, ті, які давно катаються, які вміють робити якісь трюки і знають більшість учасників сьогоднішніх змагань. Вікових обмежень немає, не можна тільки, щоб батьки дітей за руку возили. А якщо дитина сама впевнено їде на велосипеді, роликах чи самокаті, то без проблем. Головне, щоб усі були у засобах захисту. Парк орієнтований більше на дітей, які тільки починають свій шлях на скейтах, роликах чи самокаті, додає Євген. Втім, на території скейт-парку є і свої правила. Заборонено кататися на вологому обладнанні чи заважати іншим. А ще сидіти на фігурах, псувати обладнання та кататися з металевими пегами, тобто трубками для полегшення виконання трюків. Обладнання призначено виключно для їзди на трюкових скейтбордах, роликах, самокатах і велосипедах типу BMX. Відвідувачі несуть повну відповідальність за своє життя та здоров'я, адже можливі і нещасні випадки на майданчику.
Скільки цього дня велосипедистів будуть кататися, сказати поки що складно. Адже самокатери лише закінчили, а поділу на класифікацію власників BMX ще не було. Хоча й скейт-парк у Полтаві функціонує зовсім недавно, є учасники, які досить непогано вже стоять на ногах. Тільки що була категорія про, і я не очікував побачити те, що я побачив, але все одно, через те, що скейт-парк у нас не так давно, я думаю, що десь на змаганнях в інших містах ми б, можливо, і не зайняли наступні місця. Організатор змагань Євгеній Марченко додає, невдовзі у Полтаві може з'явитися ще один скейт-парк. Рампи, розгінки, поручні, фармбокси, піраміди та інші фігури для виконання трюків. Цього не вистачає молоді, що займається екстремальними видами спорту, адже одного скейт-парку замало для міста. Про дати будівництва поки що не говорять, але навіть один майданчик – це вже перемога, адже мрія стала реальністю. Довгий копіткий шлях та праця на етапі створення не пропали даремно, і молодь тепер має місце для відпочинку та розвитку. We'll be right back.